Весела звістка про канікули та хвилюючі миті для випускників. В школах Прикарпаття пролунав останній дзвінок. Чого бракуватиме випускникам та яким навчальний рік запам'ятається для директора гімназії номер 2, знають наші кореспонденти. Навчальний рік цьогоріч завершився для понад 26 тисяч учнів Івано-Франківська. Більше тисячі з них – випускники. На своєму останньому дзвінку Марія згадує про найцікавіші миті з гімназійного життя. Каже, зараз її переповнюють емоції. Відчуття змішані через те, що і хвилювання, і сум за вчителями, але і такий трошки страх майбуття. Але все так має бути. Я щаслива, що я навчалася саме в цьому навчальному закладі. І я рада востаннє бачити цих всіх людей і все ж таки з ними попрощатися в такий от спосіб. Директор гімназії номер 2 міста Івано-Франківськ ділиться. Відмовитись від традиційної урочистої лінійки за порадами Міністерства освіти їм не вдалося. Самі випускники були проти. А от за рік йому найбільше запам'яталось реформування. Для того, щоб скасувати лінійку, треба придумати щось аналог лінійки. Реформи, які розпочалися, так важко сказати, чи вони приведуть до позитиву, чи навпаки до негативу. Так. Йдуть вони важко, але реформуватися потрібно, реформи проводити потрібно. І я думаю, що це плюс. Плюс те, що робить наше Міністерство освіти і науки. Уже незабаром всі випускники продовжуватимуть складати зовнішнє незалежне оцінювання та вступатимуть до вищих навчальних закладів.